Друзі, я Дмитро Тузов. Долучаю до нашої з вами спільної розмови Франа Квячорку. Франа Квячорка – радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Пане Франаку, вітаю вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. З того, що відомо, російський диктатор і, я вважаю, воєнний злочинець Володимир Путін їде в Білорусь спілкуватися з Лукашенком. І тут варіантів насправді небагато, тому що, знаєте, я глибоко вивчаю російську дезінформацію, її методи. Щоб ці двоє не розповідали про те, що вони там розглядають питання співпраці, безпеки в регіоні, енергетики, ще чогось. А все це або брехня, або неповна правда. Найголовніше, як мені видається, це те, що Путін їде доламати Лукашенка, щоб той висунув все, що у нього існує, для війни з Україною і почав сухопутну операцію. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що є декілька варіантів. Навіщо цей візит так робиться швидко і робиться перед Новим Ріком? З одного боку, треба розуміти, що Путін обіцяв Лукашенку приїхати вже досить давно. Ця зустріч планувалася і в 20-му, і в 21-му року, і на початку 22-го, але Путін завжди відмовлявся, хтось пояснював це, що з питань безпеки, хтось казав, що це не прийшов час, ну зараз якби Путін погодився на цей запит Лукашенка, таким чином даючи йому фору, даючи йому якийсь кредит визнання, що Лукашенка не просто маріонетка, але дуже важливий союзник. Питання, що вони будуть обговорювати, 100% не на квіточки та ні економічну співпрацю, будуть говорити про військові справи. І тут питання одне, чи буде розмова про вхід білоруських військових, і чи буде розмова про ще одну наземну операцію з білоруської території на Київщину і на північній області України. Я думаю, що треба слідкувати за всіми заявами російської пропаганди зараз. І треба читати поміж рядків ви всі комунікати, які будуть 19 числа з'являтися. Ми зараз вже зорганізували, попросили всіх наших інформаторів, які є в лукашенківському режимі, щоб вони зібрали інформацію, щоб 19 числа мати найбільш повну картину. І фіксувати все, що відбувається до і під час всіх цих подій. А до цього в Білорусі була висадка такого десанту генералітету російського з пафосом, спеціальним бортом Міністерства оборони Російської Федерації з міністром Шойгу на борту. А це можна розглядати в контексті нинішнього візиту Путіна, що от була така висадка, вони про щось домовлялися, Путін їде все це фінально узгодити? Може бути, але я думаю, що все, що треба було їм узгоднити, вони узгоднили під час візиту з Шойгу. Можливо, вони говорили про створення спільного командування, і теж спільних бригад та військових єдиниць. Я думаю, що вони зрозуміли, що білоруське військо не хоче брати в цьому участі, вони спробують якісь інші варіанти, яким чином можна втягнути Білорусі в цю війну. Для Путіна дуже важливо замазати Білорусі, щоб не тільки Росія та російська армія воювала проти України, але теж білоруська. Білоруси цього не хочуть, спираються, ну і вони зараз шукають Лукашенко, як це можна зорганізувати. І у нас є інформація, що можливість таких спільних бригад, де білоруси будуть сидіти за радарами, а русські будуть стріляти з пушок, така можливість насправді є. Чи генералітет російський там домовлявся про наземне вторгнення там найближчі місяці, точно сказати не можемо. Але після візиту Шойгу прибуло ще декілька ешелонів з російською військовою технікою. Це не атакуюча техніка, це оборонча техніка. Але теж прибуло декілька сот російських солдатів. У нас є аргументи казати, що ці військові, які прибували протягом останніх 8 тижнів у Білорусі, вони прибували не для атаки на Україну, а вони прибували для контролю над білоруським суспільством. Щоб, не дай Боже, як вони думають, що білоруське суспільство не повстало і не скинуло Лукашенка. Із такої закумульованої інформації про те, які ресурси є, власне, у Лукашенка, це наступне. Це приблизно 10-15 тисяч потенційних відморозків, які не відмовляться від атаки на Україну, сухопутної атаки. Це, як правило, білоруські спецслужби, там спеціальні сили.
В цьому зв'язку, що вам відомо про формування спільних підрозділів, якщо говорити про решту білоруської армії? Тому що це важливо. Важлива історія, яку розуміють в Україні, що білоруси не хочуть воювати проти українців. Але все це може змінити ситуація, коли створюються спільні підрозділи. Так, ну, до прикладу, коли підрозділом командує російський сержант чи російський офіцер. І все це ускладнює для білорусів ситуацію з можливим уникненням, скажімо так, участі в цьому вторгненні. Якщо у вас є інформація про створення таких спільних підрозділів, розкажіть нам, будь ласка. Ну, у нас трішки інші підрахунки. Я не думаю, що 10 тисяч людей там з білоруського війська готові там виконувати накази Путіна та Лукашенка. Ми рахували, що максимально 2 тисячі людей – це насправді групи спецназу, охорона президента, можливо, КГБ «Альфа». Це люди, які навіть присягу, коли приймають, вони присягають на вірність Лукашенка особисто. 2 тисячі? Тому... Даруйте, будь ласка, ви оцінюєте в 2 тисячі цю чисельність? Так, да, до 2 тисяч людей. Це з якими, які там будуть лояльно служити, які мають супер добрі умови праці, зарплати від 2-3 тисяч доларів в місяць, і яких просто все життя вчили служити царю. Тоді був Лукашенко, зараз Путін, але їм не важливо, важливо, що платили. Але що там казати про піхоту, про моторизовані якісь бригади, там ви кажете, 10 до 15 тисяч людей. Це ті люди, які мають автомати Калашникова в руках, які мають якусь там замацовану взаємовійськову техніку, але у них немає жодної мотивації воювати за Путіна і Лукашенка. Тому їх треба або промити мозги, або щось дуже сильне. Там пообіцяти, я не знаю, там по мільйону доларів на кожного, щоб вони на це погодилися. Навіть коли вагнерівці приїжджали в Білорусь вербувати білорусів, це було на початку літа, потім на початку восени, вони поїхали майже не з чим там. Ну, хтось каже, кілька десятків людей приєдналося, кілька сотень, але вони планували, що тут буде ціла черга з бажаючих воювати за Путіна, цього не відбулося. І зараз у нас є докази, що... Російські військові, офіцери, які рапортують в Москву, вони кажуть, що білоруським офіцерам довіряти не можна, і тому що вони не лояльні, вони не підтримують цю війну, і навіть це розділили в казармах, тримають окремо російських тих мобіків, яких зараз призвали, і білоруських контрактників та призивників тримають окремо, щоб вони не перетиналися. А що вам відомо про активність вагнерівців, так? Чи продовжують вони якусь діяльність на території Республіки Білорусь? Ну, вони прибували кілька етапів, і нібито є люди, які постійно знаходяться, вони вербують білорусів, вони беруть когось з числа запасників, їх навіть пускають там в територію військових часток, техніку вони там дивляться білоруською, яка є. Але цікаво, що білоруська техніка зараз на придатному стані, тому що бракує чипів. Через санкції в тому числі, і тому що тайванські чипи не поступають. І тому зараз багато з цієї техніки і білоруських різних там ноу-хау, вони оказалися абсолютно безкорисними, в тому числі велика частина ракет для так званих, для гонору білоруської армії полонезів. Вони не можуть їх використовувати, тому що ракети не працюють. Так ось про вагнерівців треба сказати, що вони займаються вербовочною кампанією, вони шукають таких людей з відбитим мозгом і русським міром в голові, щоб запускати там на найбільш жорсткі операції на Східній Україні. Але по нашій інформації таких бажаючих небагато, навіть зважаючи на високі зарплати. А що вам відомо про це пересування техніки, так? Тобто росіяни заводять техніку в Білорусі, чи вони користуються тим, щоб намагатись якось використати білоруську техніку? Вони заводять, але теж білоруську техніку атакуючу. В першу чергу танки, там більш за 100-120 танків вивозять з Білорусі на Східну Україну. Вивозять бронетранспортери більш за 100 єдиниць, привозять деяку техніку сучасну для тренувань, її привозять відразу на полігони, там де російські мобіки тренуються, їх показують в камерах, але збільшого це виглядає як така постановка театральна, де всі там щось стріляють, вибухи там-сям, але що вони точно роблять, не зрозуміло. І це виглядає як такий елемент демонстрації сили та застрашення
білоруського суспільства. Але так, щоб там достатньо було техніки для чергової наземної операції, ні. Є недостатньо, але це не значить, що не може змінитися. За пару тижнів Росія може перегнати кілька десятків чи навіть сотень ешелонів в Білорусь і організувати ще одну чергову наземну операцію проти України. А скажіть, Франко, а що вам відомо, а як білоруси ставляться до присутності російських військ? Так, це ж, ну от, колони рухаються, їх перевозять, це не можна робити абсолютно приховано. Білоруси якось на це реагують? Реагують дуже активно. Є в кожному регіоні групи на різних соцмережах, які збирають інформацію. Є кілька груп партизанських, вони були активні, коли було багато переміщень, зараз переміщення досить рідкі. І тому там партизанських атак чи залізничних партизан зараз ми не бачимо, тому що немає такої динаміки, як це було в лютому чи в березні. Але загалом було більш за 80 актів партизанських диверсій на залізниці. Сотні людей трапили у в'язниці, зараз відбуваються суди, людям загрожує понад 20 років ув'язнення. Теж 30-32 тисячі людей беруть участь в проєкті «Білоруський гаюн». Це проєкт, який збирає інформацію про переміщення російських військ, інформує українське командування військове в тому числі. І з цим проєктом теж співпрацюють військові, і офіцери, навіть ці, які знаходяться на кордоні, вони теж передають інформацію в білоруський гаюн. І ми маємо надію, що це допомагає Україні бути краще підготованою до нападів. Теж кіберпартизани є активні, частина з них співпрацює з українськими кіберпартизанами. Нещодавно білоруські зламали Роскомнадзор і злили 2 терабайти інформації, в тому числі особистої переписки співробітників Роскомнадзору. Люди незадоволені злі на Росію, але ви знаєте, що це жити під окупацією. Я думаю, що ці українські регіони, окуповані росіянами, дуже добре це відчувають. Це якби ти робиш, що можеш, але репресії і плата за твою активність дуже висока. На жаль, не всі готові йти на високі ризики, коли тебе загрожує 15-20 років ув'язнення, а зараз навіть смертна кара, якою загрожують майже кожному. А що вам відомо про спроби Лукашенка, чи здійснює він активно такі спроби, провести мобілізацію в Білорусі в будь-якій формі? Він спробував декілька разів, весну, потім на кінці літа, на початку восени. Було це зустріто нерозумінням. Цікаво, що діти чиновників, діти його власних силовиків, чиновників, оточення запротестували першими. Вони ж не хочуть, щоб їх діти вмирали з Лукашенка. Вони хочуть просто кормитися з кормушки лукашенківської, але точно не вмирати. Лукашенка зробив декілька спроб послання повісток запасником там сил спеціальних операцій. Це було зроблено під маркою. Ми переписуємо дані, особисті дані людей, але більш за це нікуди не пішло. Ми знаємо, що деякі воєнкоми саботували, до прикладу, коли приходили на квартиру, то і людина казала, я не хочу воювати за Україну, то воєнкоми казали, тоді я скажу, що тебе не було вдома. Бажаючих черг, бажаючих немає. Франко, на вашу думку, в Білорусі усвідомлюють наступний ризик, що Путін через Лукашенка може використати білорусів для нанесення відволікаючого удару по Україні. І йому абсолютно наплювати на те, скільки білорусів загине під час цієї операції, так? А для того, щоб виконати цю функцію саме відволікаючого удару, якщо він планує здійснити щось інше на інших ділянках українсько-російського фронту. 100%. Ми це не виключаємо. Ми не виключаємо військові провокації, щоб відтягнути увагу і щоб застрашити, залякати білорусів. Зараз вся пропаганда путінська і лукашенківська, яка доступна в Білорусі, вона налаштована на застрашення, а не на мобілізацію, на застрашення, на залякування білорусів. І все, що робить Лукашенко протягом останніх 6 місяців, там 10 місяців, він спробує постійно створити загрозу для України, відтягувати сили ЗСУ. Всі ці ініціативи з антитерористичною операцією, спільним командуванням, черговими тренуваннями, які зараз сьогодні були протягнуті ще на 2 тижні,
Це все для того, щоб відвлекати увагу українського уряду та української армії. Дякую. Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву, білоруський журналіст, з нами був на зв'язку. Дякую, Франаку. Живе Білорусь. Живе. Слава Україні. Героям слава. Шановні, треба аналізувати і треба розуміти можливі плани ворога. І насправді, розуміючи, що Путін їде говорити з Лукашенком там не про економіку, не про процвітання, ну, слухайте, це ж зовсім інший рівень питань, які намагається вирішити російський воєнний злочинець, російський диктатор. Разом з Лукашенком. Не можна виключати того, що він штовхатиме Лукашенка до того, до нанесення можливо відволікаючого удару, а в контексті того, що він намагається зараз зробити на сході або й на півдні України. Да. І в цьому, мені здається, що білорусам дуже важливо, що їх просто можуть використовувати, як, знаєте, як подвійне гарматне м'ясо, яке, доля якого насправді нікого не цікавить. Тому що це такий одноразовий ресурс, який має виконати цю спецоперацію і насправді вмерти. Хоча зрозуміло, що у російського диктатора є і більш глибинні мотиви спробувати атакувати з цього флангу, з цього напрямку, перерізаючи логістичні шляхи постачання допомоги Україні. А зверніть увагу ще на одну дуже важливу обставину. Це Рівненська атомна станція. Рівненська атомна станція. Взагалі, об'єкти ядерної інфраструктури України були в числі найперших об'єктів, які, згідно путінського плану, треба було захопити і встановити над ними контроль. І, на жаль, це їм вдалося в двох місцях. Це, по-перше, Чорнобильська станція, з якою їх вибили. Згодом, але вони окуповували Чорнобильську атомну станцію, проводили там певні активні дії, зокрема розграбувавши можливості наукових лабораторій в Чорнобилі. І тут треба розуміти, що Чорнобильська станція, так, вона не діюча, але там є сховище ядерних відходів. А сховище ядерних відходів – це, власне, радіоактивний матеріал, доступ до якого, якщо окупант отримує доступ до цього матеріалу, це завжди дуже тривожно. Завжди. Ну і те, що відбувається зараз із Запорізькою атомною станцією, слухайте, ну це шантаж, ядерний шантаж на весь світ, це захоплення станції. Це також в контексті спроби знищити українську енергетичну інфраструктуру і мережу, тому що росіяни намагатимуться, і я думаю, зараз докладають зусиль, до того, щоб перепідключити Запорізьку атомну станцію до своєї російської енергомережі. Війни в світі за енергетику зараз – це явище, яке вийшло з поля якоїсь фантастики чи книжок. Насправді це відбувається. Це один із елементів вторгнення і агресії проти України. України захопити енергетичну інфраструктуру. Ну і тут, розуміючи всі небезпеки нашого північного флангу, а це 1111 кілометрів, які я дуже сумніваюсь, що білоруси його контролюють. А я думаю, що вони його і не контролювали раніше. Зараз це здійснюється разом із ФСБ і загалом з спеціальними службами Російської Федерації. Тому, по-перше, про це треба пам'ятати. По-друге, треба звернути увагу на те, що у ворога не відняти таку здатність, як достатньо швидке перекидання військ. Так? Тобто логістика в російській армії присутня. Здебільшого це завдяки використанню залізниці, залізничного транспорту. Ми з вами бачили такі прецеденти, коли російські війська перекидалися достатньо оперативно з півдня, там де вони потрапили під розгром української армії, на схід нашої країни. В тому числі і всередині самої Росії відбувається перекидання військ за допомогою залізниць. Я думаю, що ось тут дуже важливим чинником є знищувати не лише російську стратегічну авіацію і Чорноморський флот в акваторії Чорного моря, який є носієм тих самих крилатих ракет, до прикладу, калібрів, так? А і знищувати транспортні вузли, щоб ускладнювати ці логістичні пересування росіян. Тому, коли ми фіксуємо і говоримо, що на сьогодні ударне угрупування в Білорусі не сформовано, це правда,
Це правда. Але ми маємо при цьому оцінювати і всі супутні ризики. Ну і взагалі, от підсумовуючи наш ефір сьогодні, який так під знаком обстрілу росіянами мирної України, підкреслюю, мирної України, вони нищать цивільну інфраструктуру, вони нищать енергетичну інфраструктуру, вони насправді хочуть перетворити Україну на розбиту Сирію, на якій вони вже потренувалися. Треба розуміти, що війна проти сучасної путінської Росії – це питання всієї розвинутої цивілізації. Українці зараз виконують найбільше в цьому питанні, тому що платять своїми життями. Коли мені кажуть, що Захід, знаєте, не визначився і трохи розгублений в тому, що далі робити з Росією, і тут є такий прецедент ще 1991 року, коли вся концепція зводилась до того, що Росія має залишитись цілісною, підконтрольною центральному уряду, хоч вона і федеративна. Ну, тому що всі боялися розповзання ядерної зброї, хто буде контролювати цю ядерну зброю. Взагалі, якщо станеться питання обвалу сучасної Російської імперії, як це буде відбуватися? І тут є дуже багато ризиків, я це чудово розумію. Але зараз ми якби виходимо ніби на друге коло, коли те ж саме постають, ті ж самі питання, а що робити з Росією, і насправді західна аналітична думка не має відповіді на це питання. Тоді у мене є зустрічна така теза. От зараз держави активно визнають російський режим. Знаєте, є таке формулювання, що Російська Федерація – це країна, яка є спонсором тероризму. Нас це трохи дивує, тому що насправді Російська Федерація і є країною-терористом, яка вбиває людей, нищить інфраструктуру, наші будинки та все, що потрапляє під їхні фугаси, ракети і все таке інше. Включно із дитячими садочками, лікарнями, школами. Це є країна-терорист. Але окей, прийнята така формула – країна-спонсор тероризму. І тому ось це питання, а хто володітиме російською ядерною зброєю, а яке хвилює цивілізацію. Тоді у мене зустрічне питання, а чи погоджуєтесь ви, що саме терористичне утворення і буде контролювати цю саму ядерну зброю? Мені здається, що тут треба мати мужність для цивілізації, визнати цю небезпеку і діяти абсолютно адекватно. І це в інтересах не лише України, а всього вільного світу. Дякую, шановні, за вашу увагу. З вами був Дмитро Тузов. Слава Україні!